це сьогодні прогорнули. Навіть японська Toyota чи Honda не змогли виїхати. Спробуємо дійти трішки далі. Це так зараз виглядає. Дорога Кобиляк і Білий, село Ліщенівка. Ці дві машини кинуті ще з вчорашнього вечора, ми так і не змогли їх відкопати. Навіть японська Toyota чи Honda не змогли виїхати. Щоб ви розуміли, як воно погорнуто. Я не знаю, я думаю, буде видно на камері. Будемо дійти трішки далі. Щоб ви розуміли, вони не вчора смикали, що роб лопнув трос. А ось залізний трос. Ну. Блять, ти сідав би газувати, помагав би. А ти на кабелях? Стоїтися сюди, вперед, хто є. Далі там дорога прогорнута трохи. Ще стягер стане, блядь! Та ні, це не стане. Там вже вийде. Інтересно. Пробуй. Бля, він сковзується. Паска.
ходом. Тепер отак виходом, ходом, ходом. Тепер он трактор не влізе із-за машин. Да-да-да. І чіпо, я виїду, тоді зачепиш ще один трактор. А тоді всі машини на дурку. Та нормально. Сто весело, блин. Я сам їде. Треща один трос. А не получится в тебе розвернутися і лебедки зачепитись.